Сьогодні у програмі «Факт». Нова будівля для адміністративного суду. Як сприйняли переїзд служителі Феміди? Жіночий форум. У чому секрет ведення бізнесу в часи змін? 4383 дні дитинства. Які роботи представили на виставці фотомайстри? Оновлену будівлю окружного адміністративного суду відкрили у п'ятницю у Чернігові. Вона пережила масштабну реконструкцію, яка тривала трохи більше року і коштувала 58 мільйонів гривень. Після відкриття голова суду Юрій Скалозуб провів для усіх бажаючих екскурсію будівлею. На першому поверсі знаходяться зали засідань. Саме тут судді виносять рішення по справах. Біля кожного залу знаходиться нарадча кімната, з якої суддя при винесенні рішення видаляється до нарадчої кімнати, і там без зайвих людей виноситься рішення одноособово або в тому випадку, якщо це колегія, в складі трьох суддів. Тут склад суду бачить. Учасників судового процесу там, сторони по справі бачать відповідно все, що відбувається в залі судового засідання і склад суду в тому числі. Якщо людина приймає участь в судовому засіданні віддалено, от режими відеоконференції, то вони бачать все, що відбувається в залі судового засідання. І склад суду, і в онлайн-режимі це все відбувається, і відповідно склад суду бачить конкретну людину, яка приймає участь в судовому засіданні, незалежно від в якій області вона знаходиться. На другому та третьому поверхах розміщені кабінети суддів, а також їхніх помічників та секретарів. Оксана Тихоненко з колегами 11 листопада перебралися сюди з колишньої будівлі Нацбанку на Кирпоноса 16, де тимчасово, поки йде реконструкція, розміщався окружний адмінсуд. Як жінка, я вам можу сказати, що на підборах я не могла ходити в даному приміщенні раніше, оскільки дійсно були дуже великі дірки в полу, ну неможливо було ходити, а жінка завжди повинна бути жінкою і на роботі також, тому був дискомфорт, звичайно, і стіни відпадали в нас, і потолки падали на голови суддям, на техніку на нашу, ну то зараз, звичайно, це ж зовсім інша справа. В окружному адміністративному суді Чернігова нині працюють 13 суддів. Ще 3 місця вакантні, і для компетентних юристів новенькі і гарні робочі приміщення можуть стати вагомим аргументом, щоб влаштуватися сюди працювати. Трансформація бізнесу. Як встигати абсолютно все? Як виходити із зони комфорту? Як змінювати компанію та залишатися прибутковими? Про це сьогодні йшла мова на 6-му форумі Ліги ділових і професійних жінок України. Ми сьогодні говоримо про відкритість, про кооперацію, про якраз стандарти, етичні стандарти ведення бізнесу, коли вони орієнтовані саме на споживача. Третє форум у Чернігові має національний формат, адже саме тут знаходиться головний офіс Ліги ділових та професійних жінок. Привітала учасників заходу від імені Чернігівського міського голови секретар міської ради Наталія Хольченкова. Цей захід мотивує, надихає, жінок підштовхує, чи почати, чи продовжувати свою справу. Сюди запросили кращих спікерів зі всієї України, міжнародних експертів, які поділилися прикладними інструментами, як не втрачати динаміку, бути успішними та клієнтоорієнтовними. Світлана Гедачук вже протягом 10 років вивчає так звану лін-філософію, а застосовувати її в своєму бізнесі почала лише 1,5 роки тому. Каже, це працює. Все, як не дивно, крутиться довкола лідера, його лідерських якостей, якості саме лін-лідера, який він має бути, як своїм прикладом показувати, що таке трансформація. Організація життя, бо як стигнути все, про це говорила на форумі бізнес-тренер, власник системної тренінгової компанії Людмила Богуш. Час, каже жінка, має бути сучасною фішкою для підприємців. Інвестиція в часі. Тобто, якщо до часу відноситься як до грошей, ти інвестуєш, ти маєш щось отримати, отлично. Ну і інвестувати, звісно, в різні направлення. Просто в нескольких направленнях, ну, вважати. Чіткі кроки побудови системного бізнесу знає експерт школи для власників бізнесу та консультант з управління Надія Тихоненко. Система планування, це мається на увазі стратегія, тактика і оперативка. Тобто, коли в нас є чітка стратегія, ми можемо її за допомогою команди в оперативному режимі, в тактичному режимі досягти цієї стратегії.
У програмі форуму «Нетворкінг-гра», під час якої учасники заходу налагоджували контакти, рекламували свій бізнес. Далі – бізнес-кейси, де був представлений живий досвід успішних управлінців в Україні та за її межами, і майстер-класи. Серед учасників форуму – і засновник групи компанії «Вимал» Віктор Лазар. Намагався нашим бізнес-леді говорити про те, що, шановні, не бійтеся, ідіть вперед, беріть на себе відповідальність в усьому абсолютно, і ви будете абсолютно успішними. До форуму були залучені експерти з різних галузей, здебільшого успішні підприємці та управлінці. Це б'юті-індустрія, меблева та харчова промисловість. Але сюди зібралися і бізнес-леді з різних сфер життєдіяльності. Повертаєшся з форуму на такий повний позитиву, повний енергії і повний планів, які готові реалізовувати у власному житті і у власному бізнесі. У форумі брали участь понад 80 жінок. Головне, що взяли собі за орієнтир жінки у веденні своїх бізнесів, при будь-яких обставинах в умовах змін – бути динамічними, успішними і креативними. Фестиваль фотографії про дітей за підсумками міжнародного конкурсу «4383 дні дитинства» розпочався у місті. Велика експозиція вперше розгорнута в художньому музеї імені Галагана. Організатором цього конкурсу є Білоруський дитячий фонд. Чому саме 4383 дні? Адже стільки днів проходить, поки дитині не виповниться 12 років. У Чернігові представлена конкурсна номінація «Дитячий портрет». Фотографії білоруських та чернігівських фотохудожників розкривають емоції та внутрішній світ дитини. Почалось це у 2017 році, це вже третя, як я кажу, виставка. Тоді пропозиція з Білорусі від голови розподіленої галереї фотомистецтва Костянтина Мельника зробити виставку в Чернігові. Здалась такою цікавою, оскільки конкурс 10-й, знову-таки, поступила ідея зробити не просто виставку, а такий собі фестиваль з виставок на декількох майданчиках. Окрім художнього музею, роботи з колекції конкурсу можна буде оглянути до кінця грудня в бібліотеках імені Короленка, імені Коцюбинського та Технологічного університету, а також в обласній дитячій лікарні. Виставки нагадають дорослим, що діти потребують їхньої уваги, турботи, поваги та любові. Гості Галганівської зали художнього музею стали першими слухачами нової частини аудіозбірки «Душа Сіверщини». Наживо її презентував вокальний гурт ансамблю пісні і танцю «Сіверські клейноди». Розшифровані нові пісні вперше прозвучали у професійному виконанні. Збирали їх учасники концерту під час фольклорних експедицій селами та хуторами Чернігівщини. Автентичні костюми на них також з Чернігово-Сіверського краю, яким 100 і більше років. Так як я не звідси родом, а з Волині, я вважав, що це першочергове, я маю вивчити традиції цього краю для того, щоб вже з артистами працювати і в потрібних позиціях голосових, і в потрібному матеріалі. Тобто це все треба було записати спочатку, а потім вже працювати з артистами. На жаль, через відсутність фінансування фольклорної експедиції призупинено. Керівник цього проєкту Сергій Вовк користується записами, які зробив раніше, але припиняти роботу не збирається. Планується ще не один диск, і наша робота саме в тому, наукова робота, саме в тому буде продовжуватись. Тобто тут представлені в якійсь мірі центральний район Чернігівщини, трошки північного і трошки південного. З душею та професійно артисти філармонійного центру відтворюють старовинну пісенну традицію нашого краю. Journey to the International Space Station.
28 листопада відзначають День подяки. Святкують його й на МКС. Три астронавти НАСА – Джесіка Мейер, Крістіна Кух та Ендрю Морган – привітали всіх зі святом. Щасливого Дня подяки з Міжнародної космічної станції. Для мене День подяки пов'язаний з родиною. Я виросла в сім'ї, де було п'ятеро дітей. Я американка в першому поколінні, і моїм батькам дуже швидко довелося вивчити, що ставлять на святковий стіл. Пам'ятаю, як росла зі своїми братами і сестрами, і цього дня добре проводила час. Астронавти також показали жителям Землі, які частування їм підготували до космічного столу. Звісно, вони не дуже схожі на те, що ми звикли бачити. Усе в пакетиках і банках, але набір страв традиційний. Що ж тут у нас? Маємо овочі, звісно, зелений горошок і картоплю. Усе треба розігріти. Ось головна страва – індичка. Так, копчена індичка в мішечку. А це одна з моїх улюблених страв – зацукрований батат. Він завжди був улюбленою їжею у моєму домі. Також серед частувань – макарони із сиром, кукурудзяний хліб, журавлино-яблучний десерт, журавлиний соус у банці і картопляне пюре з кукурудзою. Астронавти ще вигадали жартівливий рецепт традиційного гарбузового пирога. Треба покласти трохи печива у пакетик із зацукрованим бататом. Happy Thanksgiving!